львівських бізнесменів та сотні тисяч від перевізників. Хто і за які преференції профінансував президентську кампанію Андрія Садового? Особисті безкорисливі інвестори Садового? Що їх всіх пов'язує? Сьогодні у розслідуванні Юлії Янішевської ми розкажемо вам про керівників, засновників та бенефіціарів підприємств, які зі своєї кишені не пошкодували, повірте, ну дуже кругленькі суми на передвиборчі захцянки Андрія Садового. Ситий голодного не зрозуміє. В той час, як Львів втопав в кредитах, Андрій Іванович збирав по людях мільйони. І на диво успішно залучав інвесторів. Тільки от гроші потрібні були аж ніяк не для львів'ян, а для того, аби зручного мерського крісла пересісти ще зручніше президентське. Втім, незважаючи на всі намагання, у тих перегонах Садовий потерпів повне фіаско, а потім почав натякати, що попри всі обіцянки, ця остання, третя каденція, може вже й не така остання. Я про вибори, до дати оголошення виборів нічого не говорю. Сьогодні всі гадають, а хто буде наступним мером Львова? Мушу дати вам таємну відповідь. Рішення буде приймати громада міста Львова. Але перед тим, як громада буде вирішувати, чи сяде знову Садовий у таке рідне мерське крісло, ми вирішили нагадати, за чиї мільйони він вирушав підкорювати Київ, а заразом з тим і Верховну Раду. На сайті НАЗК у офіційному звіті кандидата в президенти знаходимо відомості про надходження на накопичувальний рахунок внесків від юридичних осіб. І перше, що дивує – суми. Тут йдеться не про десятки тисяч гривень, а про сотні і мільйони. Гранично допустимим внеском від юридичних осіб на виборах 2019 було 3 мільйони 300 тисяч гривень. І ви не повірите. Але, як виявилося, серед львівських підприємців охочих пожертвувати такі суми, хоч греблю гати. ТЗОВ «Хосаро» 4 квітня 2019 року перерахувало у виборчий фонд Андрія Івановича 2 мільйони 694 тисячі гривень. Того ж дня ТЗОВ «Бізнес-центр Український капітал» вклали ще 3 мільйони 5 тисяч 700 гривень. За даними аналітичної платформи «ЮКонтрол», керівником ТЗОВ «Хосаро» є Хома Володимир Євгенович. А в «Бізнес-центрі Український капітал» той самий чоловік Хома Володимир Євгенович є уже кінцевим бенефіціаром. Варто зауважити, що на момент президентських виборів Хома Володимир Євгенович був і серед бенефіціарів АТП 14630, яке, до слова, має 6 міських маршрутів. Втім, у вересні перевізник продав 68% своїх акцій у цій компанії, давньому бізнес-партнеру. Зачекайте, то що виходить, що транспортний бізнесмен, а як у Львові звикли називати транспортна мафія, фінансує Садового? Тобто оце їхній одвічний конфлікт за вартість проїзду, за її збільшення, вона що? Пламеніє лише під прицілом камер журналістів та під поглядами обурених львів'ян? А на ділі можна і понад 5 мільйонів від кишені відірвати? Щоб зрозуміти собі відношення перевізників, я можу коментувати на той момент. Там дуже непрості відносини з Андрієм Івановичем. Чому? Тому що ми не задоволені тарифною позицією. Ми підтримуємо пролівські, проукраїнські, прозахідні партії. Вірити чи ні, справа ваша. До слова, Володимир Хома не єдиний перевізник у родині. Його брат Тарас Хома і донині успішно провадить транспортний бізнес у Львові. Йому належить підприємство «Міра ІК». Я даю коментарі відносно себе. Всі коментарі відносно брата, певно, коректніше взяти в нього. Втім, гроші обом підприємствам Володимира Хоми повернули, бо так каже закон України про політичні партії в Україні. Якщо фізична або юридична особа здійснює вирішальний вплив на діяльність однієї або кількох юридичних осіб, зокрема є кінцевим бенефіціарним власником юридичної особи, внески такої фізичної або юридичної особи і підконтрольних їй юридичних осіб вважаються внеском однієї особи і обмежується розміром максимального внеску на користь партії протягом року, встановленого законом України про політичні партії в Україні. Тобто, скільки би фірм не було у пана Володимира, поповнити виборчий кошик Андрія Садового він може лише на суму не більшу 3 мільйона 300 тисяч гривень.
Ще одними інвесторами-перевізниками передвиборчої кампанії садового є Львівське автотранспортне підприємство «Богданівське». Ми знайшли офіс компанії, втім двері нам так ніхто і не відчинив. ПрАТ «Промбудприлад» теж матеріально доклалося до фінансування садового. І не пошкодувало на це немало, небагато, аж 3 мільйона 300 тисяч гривень. Зареєстроване таке щедре ПАТ «Промбудприлад» на Сахарова, 42. У бізнес-центрі, який належить екс-нардепу від «Самопомочі», а за сумісництвом розпоряднику накопичувального рахунку виборчого фонду Андрія Івановича Олегу Лаврику. До слова, за дивним збігом обставин, саме там і юридична адреса об'єднання «Самопоміч». Власником 84% акцій ПАТ «Промбудприлад» є ПАТ «Південь-Захід Електромережбуд». Акціонером підприємства був Сікорський Віталій Петрович, який також є серед засновників однієї з найбільших аграрних компаній України – ПП «Західний Буг». Тож, за що такі щедрі вливання одразу з двох компаній, питаємо у ПАТ «Промбудприлад». Я не в курсі, я не директор, я не бухгалтер, тобто я вам на такі питання не можу відповісти, я не бачу. Менеджер, він, як ви розумієте, не в курсі таких справ. А працівники компанії, схоже, навіть не відчули, що статутний капітал підприємства схуднув на декілька мільйонів. Тим, схоже, у Андрія Івановича на Сахарова, 42, вірять не лише у ПАТ «Промбудприлад». То в золотий оберіг зареєстроване у тій же будівлі. Засноване вже згаданим в «Південь-Захід Електромережбуд». Керівником та підписантом є Лотиш Марта. То в золотий оберіг пожертвувало у фонд садового більше мільйонів. Гривень. І тут нас цікавить не тільки за що, а й звідки такі гроші. Бо ж статутний капітал підприємства – близько мільйона гривень. Такий вклад у майбутнє не тільки України, а й Андрія Івановича пані Лотиш зробила через ще одне підприємство – ТЗОВ «Фама», в якому вона теж керівник. Ця компанія збагатила виборчий фонд садового на 2,5 мільйона гривень. І, схоже, нікого, окрім нас, не здивувало, як підприємство, на рахунках якого близько мільйона, вигребло з кишень для садового 2 мільйони. І що, навіть не збанкрутувало? Так само нікого не спантеличив той факт, що ще не так давно соціологічна агенція зі співзвучною назвою і одним із кведів дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки, але інакшим місцем реєстрації, зробила сумнівне соціологічне дослідження рейтингів садового, попри те, що він у мери уже нібито зовсім і не збирається. Соціологічна агенція «Фама» навіть отримала нагороду від громадської організації «Самопоміч». І на своєму сайті соціологи вказують адресу. Не повірите, Сахарова, 42. Відрізняються ці дві «Фами» і керівницями. Втім, як виявилося, знайти потрібну нам «Фаму», чи то «Золотий оберіг», або ж особисто пані Марту Лотиш – справжнісінький квест. Скажіть, будь ласка, от ваше підприємство фінансувало Андрія Івановича на президентських виборах, так? Без коментарів. А чому? Просто без коментарів. Це не та «Фама», яка вам потрібна. Золотого оберегу ніде і не видно, але бачимо на дверях вивіску «Лайк Туру», старшим менеджером якого є все та ж пані Марта Лотиш. Може, хоч тут її знайдемо? Доброго дня. Нам потрібна пані Марта. А ви можете, будь ласка, відчинити нам? Ну, добре, тоді почекаємо. Може, Рапунцель спуститься зі свого замку. Принцеса не вийшла, натомість прийшов Андрій. Пані Марто, а ви хто є? А на якому приводу вам потрібна Марта? А я пані Марті все пояснив. А ви можете менеджер запитувати до пані Марті? А немає телефону, на жаль. Так, не спілкуюся з нею. Дійсно, хто ж знає номер свого керівника? Правда ж? Ну, якщо ми уже на Сахарова, 42, ходімо і до «Самопомочі». Розпитаємо, як з тацею по офісному центру ходили, Андрію Івановичу на вибори збирали. Чи як? Бо ж дивно, стільки інвесторів і в одному місці. Ми не маємо відповіді на ваше запитання. А може це пан Олег Лаврик скористався давніми зв'язками і попросив підкинути трохи грошей? Ну він ж на Сахарова, 42, в недалекому минулому не остання людина.
До депутатства я був головою спостережної ради підприємства, яке знаходиться на Сахарова 42. Самопоміч справді зареєстрована юридична адреса на Сахарова 42 і з багатьма підприємцями, які також тут орендують, є постійні контакти. Одні дані харчуються на одному конференц-холі, беруть участь, разом проводять спільний час. І це цілком логічно, що між людьми є нормальні людські відносини і більшість людей, скажімо, агітація, перш за все, проходить в межах того центру, де люди живуть разом. Ще одним фінансовим донором садового є ТЗОВ «Балтік Фінанс Груп». Вони не пошкодували Андрію Івановичу 3 300 000 гривень, тобто той максимум, дозволений законом. Підприємство належить Брунцю Тарасу Григоровичу. Що ж це таке у діях чи словах Андрія Івановича? Тараса Григоровича скромно заробленими переконало розпрощатись. Це моя приватна справа і підприємця. І щирого серця поділився своїм прибутком. Пан Брунець також є співвласником ПАТ «Львівське автотранспортне підприємство «Агротранссервіс», акціонером якого є Лаврик Наталя. Саме так, дружина екс-нардепа від самопомочі та розпорядника накопичувального рахунку виборчого фонду Андрія Івановича Олега Лаврика. А чи знаєте ви таку пані Наталію Лаврик? Наталю Лаврик? Так. Вона, по-моєму, є акціонером такою. Угу, серця, кажете. Як би не так. Також Тарас Брунець був до 2016 року кінцевим бенефіціаром компанії ТОВ «СБ Експерт», зареєстрованого, звичайно ж, на вулиці Сахарова, 42, серед попередніх керівників якого є і Олег Лаврик. Як бачимо свої витрати на вітчизняний політиком, чи то пак свої політичні уподобання пояснити, чоловік не налаштований. А що скаже сам Андрій Садовий, чому ледь чи не усі підприємства, які його профінансували, пов'язані як не адресами, так власниками? Чому такий солідний вклад зробили львівські перевізники, з якими у нього ледь чи не священна війна? І що б він робив без такої групи підтримки? Я б вас дуже просив, щоб ви до кожного, хто фінансував, підійшли і спитали його, чому він це робив, яка була мотивація, і люди вам розкажуть. Я чесно скажу, що я сам був подивований, коли побачив певних людей, які вирішили мене підтримати. Андрій Іванович, те, що у вас дар на пошук інвесторів собі рідному, це факт. А от шукати їх для Львова у вас поки кепсько виходить. Навіть ні. Геть провально. Чого не скажеш про кредити, яких ви як попкорну на нудний фільм понабирали? То може замість того, аби знову умерити, краще повернутись у бізнес, як дружина? А львівські бізнесмени вам, схоже, і серцем, і кишеню відкриють. Бо ж з підтримкою громади у вас, схоже, геть не склалось. На сьогодні це все. Втім, ми обов'язково розкажемо вам про те, які фізичні особи фінансували міського голову та що за це отримали. Традиційно, якщо знаєте більше, пишіть нам на наш YouTube та Facebook канал. Побачимось рівно за тиждень.